Отже, я з задоволенням передаю слово наступному доповідачеві. Пані Бузько, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Хочу представити вам доповідь використання ІКТ для реалізації наступних формувань пізнавального інтересу до фізики учнів основної школи. Я є вчителем фізики спеціалізованої загальноосвітньої школи міста Кіровоград, Україна. Наступний слайд, будь ласка. Сучасна загальноосвітня школа потребує ефективних форм навчання, які сприяли підвищенню мотивації навчально-пізнавальної діяльності учнів, заохочували їх до активної самостійної пізнавальної діяльності. На наш погляд, формування пізнавального інтересу є актуальною проблемою дидактики фізики в сучасній школі, оскільки рівень розвитку пізнавального інтересу сприяє підвищенню якості знань учнів. Одним із сучасних засобів формування пізнавального інтересу в процесі навчання фізики є інформаційно-комунікаційні технології навчання. ІКТ позитивно впливають на розвиток особистих рис характеру учнів в процесі навчання фізики та стимулюють їх до активної самостійної діяльності. Будь ласка, наступний слайд. У початковій школі учні ознайомлюються з проявами фізичних явищ природи, знають основні закономірності та взаємозв'язки між ними, тобто отримують початкові відомості з різних природничих дисциплін. Важливе значення для формування пізнавального інтересу учнів до фізики має пропедевтика фізичних знань у початковій школі та на уроках природознавства в основній школі. Попередні природничі наукові знання учні отримують у початковій школі при вивченні предмета природознавства та під час вивчення предмета основи здоров'я. Словами Савченко хотів би сказати, що молодший шкільний вік – це перехідний період, в якому проявляється риси дошкільного дитинства і типові особливості школяра. Він багато неприховані можливості розвитку, які дуже важливо своєчасно помічати і підтримувати. Це все, коли закладається основа багатьох психічних якостей. Особливо вдумливо слід ставитися до вікових особливостей фізичного і психічного розвитку дітей, куди їх вчителі неможливість цілеспрямовано без шкоди для вихованців організовувати їх якісне навчання. Будь ласка, далі. Використання комп'ютерної техніки дає можливість активізувати пізнавальну діяльність учнів. Комп'ютерна техніка може бути використана як засіб моделювання складних фізичних експериментів або в ролі експериментальної установки для дослідження певних фізичних явищ і процесів у вигляді інституційних комп'ютерів. Коли комп'ютер не лише імітує досліджуване явище, а й виконує роль інструмента для вивчення цього явища. Будь ласка, наступний слайд. Питання формування інтересів учнів в процесі навчання вивчали дуже суспільні методології. Матерець, Іван Бондарунки, Маркова, Морозова, Лінштейн, Шіхін та інші. Проблема формування пізнавальних інтересів особистості завжди була в центрі уваги психологів, педагогів, методистів, учителів, практиків. Проблема розвитку пізнавальних інтересів учнів у процесі вивчення шкільного курсу фізики досліджували вчитняні науковці, а це навчив Дубарєвом, Чаренко та інші. Дослідження проблем наступності між дошкільною та початковою освітою висвітлено в праці Фадієв. Дублінська, Лебедєва, Кухта вивчали предмети наступність між різними класами загальноосвітньої школи. Проблема наступності між основною старшою та вищою школою дослідження у працях Мороза, Кухта та інших вчинів. Лоска наступний слайд. Проблема використання інформаційно-комунікаційних технологій у освіті дослідження присвячені праці Горбунової, Жалтака, Мурзе, Панікової, Патерки та інші. Психово-педагогічні та організаційні засади використання інформаційно-комунікаційних технологій, наукових дослідження Архангельського, Курячого, Корольової, Мазбіса, Певіна, Перебрезіва, Калузіна та інші. Можливість ефективного застосування комп'ютерів в процесі навчання фізики під час незалежності заходу різного профілю досліджували і зараз в Лідні вивчають багато авторів. Серед них Балашов, Букін, Буркіран, Величко, Волков, Звучиков, Кадратів, Лапків, Меланіт та інші. Будь ласка, наступний слайд. На цьому слайді представлено наступність у навчанні, як вона вивчалася різними чинними дослідниками, хто як розглядав, хто розглядав як методологічний принцип, хто розглядав як закономірність педагогічну, це можна пізніше переглянути. Будь ласка, наступний слайд. Ми представляємо дидактичну модель реалізації наступності і формування пізнавального інтересу до фізики учнів основної школи, використовуючи те, що пропедевтика фізичних знань починається ще в початковій школі, потім закріплюється на уроках природознавства, ну, зараз вже змінена програма, тому лише в 5-му класі, і потім в основній школі 7-9 клас. Будь ласка, наступний слайд. Метою нашої роботи є на конкретних прикладах показати можливість реалізації наступності у формуванні пізнавального інтересу учнів основної школи до фізики за допомогою використання
інформаційно-комунікаційних технологій. Будь ласка, наступний слайд. Учні, працюючи в дидактичному інформаційному середовищі, зацікавлені не лише кінцевим результатом своєї діяльності, але й самої діяльності. Учні дуже велике захоплення викликає сам процес діяльності, сам процес отримання знань. І іноді їх не цікавить результат, відмінно від вчителя. Вищі формування та розвитку пізнавального інтересу під час навчання, використання електронних засобів навчання – це інтерес до продуктивної діяльності. Будь ласка, наступний слайд. Через проведення уроків фізики та позаурочній роботі для формування пізнавального інтересу учнів, учнів використовують презентації, електронні енциклопедії, програмовані педагогічні засоби, програми тренажери, програми системного контролю знань, використання електронних комунікацій, електронні форми звітів під час виконання домашніх лабораторних робіт і творчі завдань, наприклад, коли ми працюємо над проєктом. Проведення учнівських конференцій. Використання учителем фізики особистого сайту, організації дистанційного спілкування з учнями та елементів дистанційного навчання дає можливість постійно здійснювати зворотній зв'язок між учнем та вчителем, можливість проводити онлайн-тестування засобів сервісу ГУ. Учні проходять тестування, наприклад, у якості підготовки до підсумкової контрольної роботи, тоді коли у них вільний час є, і оцінку учні отримують на власну електронну адресу. Ну, можу сказати, що елементи дистанційного навчання є дуже перспективними, тому що є різні моменти під час навчального процесу. Є учні, які отримують освіту екстернатною формою навчання, є учні, які хворіють і не мають можливості в певний час прийти до школи. Ну і під час таких процесів, як, наприклад, карантин. Проведення міні-проєктів, проєкти, які розраховані на невелику кількість годин, тобто на вивчення однієї теми, це спільна робота над проєктом з використанням соціальних сервісів за 2.0. Ну, приклад представлений далі за посиланням, то можна буде передивитися. Будь ласка, наступний слайд. Як приклад, розглянемо використання комп'ютерних технологій для забезпечення формування пізнавального інтересу під час вивчення електричних явищ. За електричними явищами учні ознайомлюються ще у початковій школі, починаючи з першого класу. Ну, наприклад, вивчаючи тему явища природи, другий клас і на уроках природознавства тема безпечна поведінка вдома, користування телевізором, комп'ютером, мобільним телефоном під час вивчення теми основи здоров'я. Тому доцільно це навчання продовжувати під час вивчення вже теми явища природи, фізичні явища та їх різноманітність на тому класі на уроках природознавства. Будь ласка, наступний слайд. Досить дієвим засобом формування пізнавального інтересу під час вивчення теми в початковій школі є використання інтерактивних дошок. Різні етапи уроку від актуалізації форми знань до закріплення набутих знань, умінь та навичок можуть відбуватися на готових презентаціях, виконаних у програмах PowerPoint. Проте та в процесі проведення уроку супроводжуватися коментарями до тексту. Будь ласка, наступний слайд. Розглянемо перераховані способи використання детальніше. Використання інтерактивної дошки для показу презентації можливість адаптувати конкретну методичну розробку або готову програму, використовуючи маркери, дозволяють урізноманітнити урок і додати свої якісь власні елементи. Будь ласка, наступний слайд. Інтерактивна дошка дозволяє конструювати завдання різного типу. Використання таких завдань включає в активну діяльність навіть текущі, які звикли до пасивності на уроці. Ці завдання насправді дуже різноманітні, як провести завдання на логічному порядкуванні елементів за допомогою притягань. Права вир, зрушення шторки, що прикриває правильну відповідь. Будь ласка, наступний слайд. Наведемо приклад. У процесі вивчення теми спостереження та досвідів природні та рукотворні об'єкти тіла, радознавців перший клас, доцільно запропонувати виконати завдання розкласти по скринькам тіла і речовини. Діти з задоволенням це виконують, ну, на жаль, немає можливості зараз це продемонструвати. Або таке завдання, наступний склад, у другому класі, виконуючи тему явища природи на уроках природознавства, учням варто запропонувати розв'язати кросворд, де ключовим словом є блискавка. Особливість інтерактивної дошки, що можна зробити, виконати таку функцію затінення комірки, і потім під час відповіді учнів можна відкривати і вказувати на правильну відповідь. Наступний слайд, будь ласка. Інтерактивна вправа розташує зображені явища та тіла, тобто в верхньому рядочку не розташувати явище, дітям дається загадка, вони дають відгадку і відповідно віддають, що за явище зображено. Таким чином він розташовують. А внизу необхідно розташувати фізичні тіла.
Наступний слайд, будь ласка. Значні переваги використання інтерактивної дошки проєктної діяльності учнів в процесі навчання фізики в основній школі і під час пропозиції фізичних знань у процесі вивчення предмета 5-6 класів. У такому випадку учень бере активну участь у створенні уроку або його частини. Це може бути створено курні власних презентацій або виконання навчальних дослідницьких завдань. В будь-якому випадку якісне опрацювання учням теми практично забезпечено. Результатом систематичного застосування інтерактивної дошки на уроках фізики є підвищення інтересу учнів до предмету, залучення більшості учнів в активу навчально-тренувальну діяльність, підвищення ефективності за рахунок економії часу, як наслідок насиченості уроку. Вище зазначені чинники є заставою глибоких і міцних знань з фізики та сприяють формуванню активної творчої особистості. Власне, наступні слайди. Визове значення для пропедевтики фізичних знань і формування фізичного інтересу до фізики є реальні фізичні експериментальні завдання. Тому, наприклад, ще в другому класі учням можна запропонувати виконати завдання, зачароване велося. Ну, звичайний досвід на електризацію тіл. Будь ласка, наступний слайд. Формування пізнавального інтересу продовжується під час вивчення електричних явищ у 5 класі на уроках природознавства. Та вже пізніше під час вивчення, систематичного вивчення фізики у 9 класі. При цьому учням можна задавати такі запитання. Чому це відбулося, коли вони дивилися саме момент електризації тіл? На основі цих знань, на основі їх власних знань про атоми ще в 2 класі, вони можуть пояснити, ну, на, скажімо так, на побутовому рівні, на детальному рівні. Потім їм можна запропонувати конструювати, якщо це 5 клас, саморобний електроскоп. При цьому можна запропонувати учням подивитися ті відеофрагменти, які були виконані учнями старших класів, наприклад, 9. По посиланню можна переглянути відео, виконані дітьми в домашніх умовах. Використання відеофрагментів, виконаних самими учнями, викликає неабиякий інтерес у 5 класників, тобто їх активне пізнавання діяльності, стимулює до самостійної пошукової діяльності. Викликає бажання виготовити такий самостійний проект та підготувати такий власний навчальний відеоролик, щоб він, скажімо так, захопив інших учнів. Наступний слайд, будь ласка. На даному слайді представлені приклади відеофрагментів, які були створені учнями і знаходяться за даними посиланнями. Наступний слайд. Використання інтерактивної дошки має незаперечні переваги і дає можливість, скажімо так, за декілька хвилин зробити ту справу, яку діти виконували письмово, ну, там хвилин 15. Така справа, як, наприклад, вирок. Якщо це наступний слайд, будь ласка, якщо це тема електричний стовп у 9 класі, то в процесі вивчення даної теми можна використати таку вправу, визначити електропровідність матеріалів, тобто дослідити, які матеріали є провідниками, які є електрики, і розкласти їх відповідно по відповідним колонкам. Якщо це провідник, ми його будемо розміщати в діелектрик, то відповідно він туди ніколи не потрапить. Наступний слайд, будь ласка. На етапі актуалізації опорних знань, умінь та навичок доцільно поставити декілька запитань, які характеризують діяльність того чи іншого вчину. Учні можуть, наприклад, називати вчину, розповідати про досягнення та відкриття. Ну, наприклад, можна задати запитання, 5 навідних запитань, і останнє запитання, ну, явно вказати в казку, хто цей вчений. І учні в кінці повинні вказати його портрет. Інтерактивна дошка дає можливість проєктувати робочий модуль уроку, який учні можуть заповнювати і на дошці, і в дужці. Роздрукований дидактичний матеріал. Учні працюють у такому робочому модулі, а після завершення мають можливість зробити самоперевірку і самооцінку. Будь ласка, наступний слайд. На наступному слайді представлені скріншоти програми, виконані за допомогою ноутбук, ну, і відео, скажімо так, теж відео-скріншоти, як працює дана програма. Тобто інтерактивні елементи, які зацікавлюють учнів. Будь ласка, наступний слайд. Тут представлені вам, скажімо так, відеоматеріал, фотоматеріал, вибачте, елемент затінення використання шторки, де схована правильна відповідь, як накреслити відбитий кут. Це вивчалася тема закону відбивання світла. Ну і реальна лабораторна робота, яка виконувалася потім на основі тих, які діти пророблювали за допомогою інтерактивної дошки.
будь ласка, наступний слайд. У процесі вивчення теми «Законова для ділянки кула» учні доцільно запропонувати виконати експериментальні завдання. І потім їх побудувати графіки, але графіки побудувати за допомогою Excel. Ну, це зазвичай можна зробити і в домашньому варіанті, і коли є можливість провести урок фізики в комп'ютерному класі. Ну, перше завдання – побудувати графік залежності сили струму від напруги. І побудувати графік залежності сили струму від опору. Завдання можна подивитися за посиланням. Будь ласка, наступний слайд. Програмне середовище Microsoft Excel є зручним засобом вирішення різноманітних розрахункових завдань. Розповідні комп'ютеризації шкіл дає можливість вчити нефітики використовувати на уроках інформаційні технології, що з одного боку активізує вагу учнів і формує нескільки пізнавальні теоретики, а з іншого то легше роботи учнів. Зокрема, спілкування електронних таблиць після вивчення фізики в основній школі дозволяє скоротити час у процесі виконання однотипних розрахункових, наприклад, під час виконання лабораторних робіт, задач. Будь ласка, наступний слайд. Таке завдання, ну, більш складніший варіант, коли учням 9 класу можна запропонувати, скориставшись готовою формулою, зробити розрахунки. Тому що в 9 класі вони, ну, в нашій школі, зокрема, вони тільки починають вивчати інформатику, ну, за старими програмами. Досідити залежність сили струму, питому опору провідника, якщо напруга там даються певні параметри, наприклад. І побудувати графік залежності. Можна подивитися за певні посилання, які зображені на слайді. Будь ласка, наступний слайд. Це ж завдання запропоновано виконати програмі Microsoft Excel. Наступний слайд, будь ласка. І ще спрощення фізики в основній школі значним стимулом формування пізнавання інтересу вивчення фізики є елементи ігрової діяльності. Ну, наприклад, розв'язування інтерактивних розпортів, які виконані в програмі Eclipse Crossword або Hotpotato. Crossword-и можна буде скачати за цим посиланням, подивитися і спробувати. Будь ласка, наступний слайд. Наступний, 37-й слайд. Елементи дистанційного навчання. Ну, як я вже казала, це дуже, скажімо так, перспективний напрямок, тому що учні можуть у вільний час підготуватися до контрольної роботи, виконати контрольну роботу, якщо не були на ній. І, в принципі, для учнів, які бажають знати більше, це можливість, скажімо так, попрацювати більш плідно. За посиланням можна перейти на дану сторінку. Наступний 38 слайд. Це теж робота запропонована для вивчення магнітного поля, підсумкова контрольна робота за 9 клас. І наступний слайд, 39-й контрольна робота, магнітне поле, 9 клас. Будь ласка, наступний слайд, 40-й. Підсумкова контрольна робота, 7-й клас. Тут і далі 41-й склад. Слайд вивести, будь ласка. Це скріншот скриньки вчителя, куди приходять відповіді учнів. Тобто зразу можна робити собі помітки, хто помилився, хто щось зробив, ну, правильно, хто неправильно. І зразу можна учням надіслати оцінку. 42-й слайд, будь ласка. І 43-й. Використання інтерактивних книг для формування пізнавального інтересу учнів. На даному слайді зображено опорні конспекти, які учні можуть продивитися в системі онлайн з ефектом перелистування сторінок. Будь ласка, наступний слайд, 44 і 45. Це просто як приклади. На уроках доцільно використовувати комп'ютерне тестування, наприклад, виконане в програмі MyTest. Особливо ще можливість попрацювати в кабінеті інформатики. І кожен учень може сісти за комп'ютер. Будь ласка, наступний слайд. Дані тести є, в принципі, на російському сайті Банк тестів, мати програми, можна придивитися. Не всі, так? Ну, на іншому сайті є. Будь ласка, скріншоти. Це учні виконували роботу. Такі тести є закрита відповідь, є відкрита відповідь. Тут можливість лише, ну, наприклад, вибрати завдання на логічні пари. Ну і ось результати скріншоти програми. 48 слайд. 49 слайд. Учням, якщо це тренувальний варіант, можна дати можливість потім передивитися, в якому завданні вони зробили помилки. Будь ласка, 50 слайд.
Ну і вчитель використовує в своїй роботі електронні журнали. В принципі, це дуже, скажімо так, корисно, тому що можна зразу собі зробити помітку, якщо є в кабінеті фізики комп'ютер, зразу заносити оцінку паралельно. Тут робити помітку, тому що бувають діти, ламають руки. Це все, тим паче, електронний журнал дає вже поставити підсумкову оцінку автоматично. Будь ласка, наступний слайд. Як висновок, хотілося б сказати, що використання під час навчання фізики в основній школі мультимедійних презентацій, створених учителем, та програмно-педагогічні засоби комп'ютерних тестів сприяють формуванню та розвитку пізнавання інтересу до фізики, стимулюють активність, самостійність учнів при підготовці матеріалу в роботі з літературою, по закласі роботи, формування навичок комунікаційної зв'язкової роботи, про обговорення семінарських занять, забезпечення об'єктивного контролю якості засвоєння матеріалу. Застосування ІКТ на уроках фізики є засобом формування пізнавання інтересу учнів основної школи до даного предмету. Моделювання різноманітних процесів і явищ в жодному разі не замінює традиційні фізичні експерименти, але у поєднанні з ними дозволяє на більш високому рівні пояснити фізичні явища та процеси. Завдання уроків з мультимедійною підтримкою, уроків з комп'ютерною підтримкою, кожен учень працює за персональним комп'ютером та бінарних уроків використання ІКТ сприяє підвищенню пізнавального інтересу учнів до вивчення фізики і сприяє підвищенню ефективності навчального процесу. Інформаційно-комунікаційні технології, як на більш оперативні, дозволяють зберегти єдність освітнього простору, дозволяють активізувати пізнавальний процес учнів, чи в цілому сприяє розвитку системи дистанційної освіти. І на кінець я можу сказати, що це ніякому разі не змінює всі традиційні методи, але дозволяє зробити їх найбільш ефективними і впливовішими на учнів. Наступний слайд. Дякую за увагу. Добре, дуже дякую за цікаву і змістовну доповідь. А зараз подивлюсь, що у нас з питаннями через інтернет. Ні, я не бачу, питання надходило, бо, певно, ми так довго настроювали наше обладнання, що глядачі вже втомилися. Питання є невеличке в мене. Скажіть, будь ласка, як ви бачите роль мобільних технологій, мобільних пристроїв у навчальному процесі? Бо це те, що популярно, діти цим користуються, і студенти цим користуються. Як ви вважаєте? Я вважаю, що вони дуже ефективні, тому що без них зараз просто неможливо. І якщо діти будуть сидіти на уроці ВКонтакті, заходити або ще кудись, краще вони в мене виконають реальну гру, віртуальну гру за допомогою комп'ютера. Я використовую, наприклад, морський бій в комп'ютерному варіанті. Це краще, ніж вони будуть гратися на листочках. Але на фізичну тематику, відповідно, деякі елементи розміщені на сайті. Ну, на жаль, з програмуванням поки що не дуже. Тому використовую готові програми, але додаю свій контекст. Добре, дякую. Ще одне питання. Будь ласка. Нам, будь ласка, ті, які ви використовуєте програмні засоби, ви самі шукаєте? От електронний журнал цікаво, де ви використовуєте, в якому середовищі, де ви знайшли? Електронний журнал використовує програмі Microsoft Excel. Я знайшла такі вільному доступі в інтернеті, дивилася, як робили інші вчителі, наприклад, з Росії, в нашій країні, ну і дивилася, робила по образу, так кажучи, подобію. Ну, багато програм, наприклад, кросворди, я теж не вміла складати, і оці лопорні конспекти онлайн, які перелистуються, я навчилася робити тиждень назад всього. Просто цікава програма, хочеться спробувати і дати можливість дітям покористуватися чимось новим, щоб, просто вони зараз вміють багато чого, іноді приходиться навіть дечому вчитися їх дітей, бо вони випереджають нас, вони з цими технологіями виросли. Ми, на жаль, росли без них. Розуміла, ще одне питання. А керівництво школи вас підтримує, забезпечує вас інфотехнологіями, інтернетом? Може, вам ще якась допомога з боку керівництва є? Я, принаймні, думаю, що це велика робота для вчителя, додатково, поза зарплату. Як вас мотивує керівництво? Як воно на ваш бік стає, допомагає вам? Ну, морально керівництво підтримує. І намагаємося зараз в кабінет фізики, допитися, щоб був новий комп'ютер. Зараз приймаємо участь в конкурсі «Оцей відкритий світ». Сподіваємося, що у нас є мультимедійна дошка, нам подарували інші кабінети, і ми маємо можливість там проводити уроки з дітьми. Ну,
все-таки сподіваємося, що буде більше можливостей для кабінету фізики, керівництво всяко, ну, скажімо так, всіляко підтримує, ну, більше морально, тому що матеріально, на жаль, держава не дуже забезпечена. Зрозуміло, дуже дякую, дуже цікаво. Добре, дуже дякуємо. І, шановні глядачі, залишайтесь з нами.